Берегівська ЗОШ номер 3 – школа, в якій працює вчителька, яка, на думку військовиків, є зразковим педагогом. Викладачка предмету «Захист України» не просто гідно робить свою роботу, більше того, вона займається волонтерською діяльністю. Вже понад 5 років вона робить добрі справи з координації зусиль учасників АТО, сімей загиблих, їх об'єднання у забезпеченні захисту економічних, соціальних прав, надання медичної, психологічної, моральної та матеріальної допомоги. Хоча про свою діяльність вчителька говорить скромно. Саме захист вітчизни я викладаю з 2014 року, відколи почалося АТО. Ми займалися волонтерською діяльністю, допомагали медикаментами Мукачівському шпиталю, плили маскувальні сітки, збирали для бійців продукти харчування, теплий одяг, допомагали в Авдіївку. Більше того, до волонтерської діяльності з задоволенням долучаються й учні. Це є учні, починаючи від 5 класу, закінчуючи 11. Маскувальні сітки ми плетемо на уроках трудового навчання, на перерві, коли діти мають бажання. Вони з радістю це робили, вони знали, що вони допомагають нашим воїнам. Відповідно до конкурсу огляду, що проводився серед вчителів предмету захисту України з 6 прикордонних областей, відвіданих військовиками оперативного командування «Захід», Ярославу Федор обрали кращим викладачем предмету. Ми сьогодні визначаємо жінку, яка не лише викладає предмет захисту України, а й опікується учасниками АТО. Ми відвідали 6 областей із 8, які є прикордонні. І даний вчитель реально серед 8 областей являються прикладом викладання предмету захисту України для дівчаток. Хочу привітати Федора Ярослава Івановича з цією заслуженою нагородою, високою нагородою, адже як з початком бойових дій на сході України вона активно займалася волонтерською діяльністю, зараз не полишає цю справу і за те, що дуже активно займається патріотичним вихованням дітей, молоді. Адже на моє глибоке переконання, це дуже важливе завдання на сьогоднішній день для нашої держави. Пані Ярослава навіть не очікувала бути нагородженою. Каже, що й надалі займатиметься волонтерством. Продовжувати свою роботу, допомагати нашим військовим, всіляко їх підтримувати в подальшому, як тільки буде в нас можливість. І все, що ми будемо робити для них. Слава Україні! Героям слава!